Вітаю на сьогоднішньому прямому ефірі. Сьогодні ми знову трошечки з вами поекспериментуємо і зробимо таку, знаєте, класику, відому всім, на якій всі вчаться, яка всесвітньо відома. Це статуя Давида. Я в художній школі як навчався, ми теж її малювали частини, і цілу, і очі, і ніс, і губи окремо. Тобто на цьому завжди всі учаться. Тож і ми сьогодні з вами спробуємо цю класику перевернути і зробити в стилі поп-арту. Тобто такий сучасний відносно стиль. Він дуже схожий на якісь, знаєте, комікси, плакати, ілюстрацію. Такого плану. Взагалі воно на автоматичну машинну таку всіляку ілюстрацію, схоже, як на мене. Ну, зараз будемо пробувати. Чесно кажучи, я не є великим прихильником і, здається, наскільки я пам'ятаю, я особисто ніколи не малював. Тому от розбив його на частинки і сьогодні спробуємо намалювати його. Я маю на увазі саме поп-арт, да? Тобто саме цей стиль. Не Давида, самого Давида я малював в художній школі дуже... багато, да, скажімо, дуже чи не дуже, це вже все для кожного індивідуально, але була в мене така практика, тож будемо з вами пробувати починати, і я думаю, що все в нас вийде. Видавлюю останні фарби собі на палітру, і будемо починати. Так, поки з цього почну. Окей. Що б я зробив? До речі, прочитаю чат. Ірина пише: вітаю усіх любителів малювання. Сьогоднішня тема і мене зацікавила. Хочу надихнутися вашою ідеєю. Супер, якщо це так, супер. Я дуже і дуже радий цьому. Тож спробуємо, і я думаю, що все буде гаразд. Так, давайте спробуємо. Наскільки ще світліше хочу. Так. І Олег нам в чаті також пише: доброго вечора. Я нещодавно намагався намалювати Мерлін Монро у стилі поп-арт. Ну, бачите, як ми з вами в одному руслі рухаємось, думаємо. Да? Мерлін Монро, да, така доволі відома. Картина, ілюстрація, да, щось на кшталт такого. Цікаво, я теж, знаєте, коли починав, я думав, можливо, Мерлін Монро зробити, а потім так подумав, що, в принципі, це вже було, і мені треба щось більш новеньке показати, хоча Мерлін Монро мені особисто подобається, як вона виконана там в цьому стилі. Ну, класно. Я сподіваюся і впевнений, що саме класно і у вас. Лише там все вийшло. Так, трошки жовтішого. То зараз я, бачите, найсвітліший колір набираю швидше, бо його найбільше тут, тому я на ньому вибір зараз і зупинив. А потім будемо набирати і все це підтягнеться нас. Нікі Кіцплей пише: привіт, що ти робиш? Привіт, саме зараз малюю те, що анонсовано. Як твої справи? Як поживаєш? Чи все добре? Так, і десь отут, напевно. Найсвітліші частинки такі пороблю. А в кого складнощі? Знаєте, зараз є багато фільтрів, де ви заганяєте будь-яку фотографію, і вона, ну так як експортується, змінюється, да, під будь-який стиль. Ну, от можна таким скористатись, якщо можливі складнощі саме в реалізації такого, да? Ну, якщо ви щось нове придумаєте, якщо ви малюєте те, що було, то там, напевно, вже трошечки легше
плані референсу зробити і придумати. От зараз ми волосечко трошечки доведемо до ладу. Я ж кажу, поп-арт. Ну, моя особиста думка, да, там, напевне, ті, хто гарно в цьому розбирається, як на мене, це дуже така ілюстраційна, журнальна або комікса, якщо ви хочете, тема. Тобто воно в такому стилі, багато яскравих кольорів. В принципі, за рахунок того, що воно таке машинне, да, намалювання всього йде, то в принципі і кольори вони можуть змінюватись, да, частками, а так, щоб вони були повністю там, знаєте, якісь розтяжки, переходи, то цього немає. І тут воно не потрібне. Тут, до речі, використовується чорний колір. Якщо ви будете малювати, то чорний колір сюди легко заходить, ну, тому що воно, знаєте, машинне все, наче на принтері надруковано. Так. Це я те, що читав, то це реакція чи відповідь художників на те, що весь світ був захоплений абстракцією, да, то от вони щось своє вже почали придумувати. І так, зараз трошечки затемню цей колір. Ну-ка. Не видно вам, наскільки цей темніше. Здається, да. Чи так? Так, Галина нам прислала ще веселих смайликів. Усіляких дуже дякую. Дякую за підтримку, дякую за перегляд і, звичайно, за кожне повідомлення у чаті. Тож, дякую всім. Воно кольорове, тобто збирається з усіляких будь-яких, в принципі, кольорів, можна це все збирати, але воно при тому, при всьому. При тому, при всьому все одно буде кольорове і гарне, ну, без тієї художності, до якої звик я, і весь час її пропагандую, так би мовити, да? Той рівень художності, який мені цікавий, подобається. Ну що ж, будемо малювати і робити і так. Коротше кажучи, набираємо нашого красення Давида. Так, цікаво, хто такий Давид. Ну, саме ось це скульптура, відома у всьому світі, яка і символізує Давида, який переміг Голіафа в свій час. Так. Окей. Ну, да, легенду чи притчу про Давіда і Голіафа, напевно, всі чули, то от це саме представник того Давида, який і переміг Голіафа. Хотілося б, щоб і Україна так само перемогла того Голіафа
який зі Сходу прийшов до нас з війною. Потрошку зараз ми його наберемо, зберемо, і потім, відштовхуючись від цього, наш красень. Так, десь тут ще. Хоча, ну, все одно, бачите, я веду так, щоб кольори були більш-менш зав'язані, пов'язані і там повторювались. Тому намагаюсь це зробити. Головне, що кольори, які ми додаємо, вони мають бути рівними. Да? Тобто вже гарно вимішані, гарно, однорідно так вкладатись на наш папір, для того, щоб вони вже були, наче це роздруківка на принтері, яка все згладжує. От ми її тут і додамо. Я ж кажу, це специфічно, але цей стиль, жанр, назвіть його як вам хочеться, дуже популярний, і картини, ну, коштують дуже багато. Не мої, звичайно, але Енді Ворхола, да, Енді Ворхола, то там величезні гроші коштує, вибачте. Тому, якщо є такий стиль, то, напевно, є і ті, кому він цікавий. От ті, кому він цікавий, для таких я і створюю і канал, і от наповнюємо тим, що може бути цікавим. Весь час я, ну, якщо хочете, назвіть, гонюсь, наздоганяю те, що для глядачів може бути цікавим, щоб не було тієї одноманітності, яка часто буває в класицизмі. Тому таким потрошечку ми і набираємо з вами зараз. Напевне, для вас це трошечки довго може бути, але ми зараз його збираємо так, наче мозаїку таку, да? То от він, наш Давид, має бути красивим, гарним, і саме таким ми його представимо світу, да, скажімо так. Так, сипляться ваші подобайки, дуже дякую. Кому цікаво, підписуйтесь, ще буде не один ефір, сподіваюсь, з якимись цікавими темами. Тому, кого це цікавить, я сподіваюсь, для вас буде корисна підписка. Так, Катя пише, жовтий теж гарний. Так, я затонував, бо якісь частини жовті в мене залишаться, просто-напросто, щоб вже за ними не ганятись, бо потрошку всього зробимо, щоб зайвого довго не робити. Сюди аж фіолетовим таким заліземо. Сипляться подобайки, бачу,
реакції в чаті. Всім дуже і дуже за це вдячний. Це дуже допомагає. Дякую вам. Дякую всім, хто допомагає створювати наш україномовний контент і допомагає його просувати, щоб його було більше в нашому україномовному YouTube. Тож всім за це дякую. Так, Любов приєдналась до нас, вітає в чаті. Вітаю я вас, дуже дякую, що приєднались. Тема у нас сьогодні, якщо ви не побачили, поп-арт. І я вирішив в цьому стилі намалювати Давида. Стати його. Я думаю, що стосовно цього можуть бути різні реакції, тому що у кожного своя думка. Тому що, знаєте, я навіть те, що на нотах малюю, то мені, коли музиканти пишуть, що я б за таке дав би чи дала б по рукам би, бо з нотами так не можна. Ну, я бачу, там ноти такі, що їх збирались викинути, мені друзі їх передарували, щоб не викинути. Ну і плюс вони російською мовою, то це єдиний, напевне, найкращий варіант для таких нот. Ну, тим не менш, є люди, які не погоджуються з тим, що деякі художники на чому малюють. Ну, це я особисто про себе кажу. Так. Так, напевно, менший пензлик візьму, щоб трошки оченятами помалювати, вималювати, щоб вже було з чим працювати далі, бо товстим пензликом сюди не залізеш, а маленьким, знаєте, я зазвичай беру це вже ближче до завершення роботи, але ж тут у нас, бачите, треба, щоб ті, хто заходить, щоб вони не злякалися цієї мозаїки, хоча я думаю, що така тема мало буде цікавості визивати. Ну, бачимо, як буде, так вже і буде. Це ж все одно, не сьогодні, то через рік чи через 2 викличе якусь зацікавленість. То хай буде, але тема така, якої в мене ще на моїх прямих ефірах не було. І мені здається, це від того ще цікавіше, щоб це все зробити. Бачите, я зразу якісь детальки підкреслюю, щоб він ставав гарніший. І поступово ми зберемо всього Давида. Так, Катя пише, то правда схоже на вітраж. Да, саме в цьому ціль моя і полягає, щоб зробити з нього такі, так би мовити, вітражі. Да? Ми його тут і будемо робити. Головне, що він з таких частинок складається. Ну і як я вже теж проговорив, що здебільшого тут чисті кольори. Менше розтяжок, ну не менше їх немає, я буду казати, прямо. Тому дядько, як косміт фіолетовий пише Катяна. Ну тут можна малювати, в принципі, будь-що. Я ж кажу, що в мене теж була ідея намалювати або Монолізу, або намалювати Мерлін Монро. Але це вже було, і я не знаю, наскільки це було б для вас цікаво. Да? А тут щось новеньке. Можливо,
таким чином мені вдасться вас більше зацікавити і спробувати або намалювати, або навіть просто почитати, да, за цей стиль в малюванні. Вважаю, таке теж має право на існування. Як я вже проговорив вам, да, що тут використовується чорний колір, тобто використовується обводка і часто використовуються якісь такі фони, да, або крапками, або тут у мене буде виходити лініями все з спини Давида і так далі. Тому все таке ілюстраційне, ну от ближче воно, знаєте, навіть не стільки як ілюстрація книжки, а більше як ілюстрація плакат або ілюстрація комікси. Да? От комікси, напевне, дуже добре сюди підходять для того, щоб охарактеризувати, як це все є. Бо тут є зазвичай малюють якісь бульбашки, да, де вписується, про що там вони розмовляють, чи думають ці зображені герої. То от такого всякого може бути і тут. Так, зараз щось Катя пише, зараз почитаю. Що там? Так, в мене якісь такі асоціації, що то ангел головний і дивиться на тих убогих у світі їх і світлом їх світлом. Ну, напевне, я, знаєте, коли в художній школі навчався, то я теж думав, що це Янгол, да? Бо він так зображений був дуже цікаво. Він таких великих розмірів. У нас в художній школі стояла статуя, хоча голова, не вся статуя, а голова його, то він дуже таких суттєвих розмірів, тому да, це таке, що не аби як. Тому, я думаю, його і створювали, да, як такого янгольської зовнішності все ж таки. Це парубок, да, такий, це не такий чоловік у віці, а більш хлопець. Що в такому стилі, да, от і, мені здається, римських багато скульптур дійшли ще до нас. Тут, напевне, і там щось таке було або могло бути. Так. Сипляться ваші реакції. Дуже вам за це ще раз дякую. Ага, Літо приєдналась, пише: добрий вечір. Цікава ж сьогодні тема. Дуже дякую. Приємно читати такі слова, що для вас тема ця є цікавою, бо підбір, я весь час вам жаліюсь, вибачте мене, за те, що підбір теми для мене є дуже важким. І я весь час вам кажу, що якщо вас цікавить, пишіть, будемо малювати, бо підібрати тему інколи набагато важче. Тему цікаву. Я, звичайно, ще не знаю, що у нас з цим ефіром буде. Ну, як буде, так і буде. Вже відступати немає куди. Так.
Хто щось пише там в чатах інших. Окей. Ми з вами сьогодні малюємо ось цього хлопця Давида, який переміг Голіафа. Ось тут такого кольору. Тобто я розумієте, да, що зараз набираю це, потім я зайду сюди ще чорний колір, він стане ще контрастніше, і відповідно це одразу все стане на свої місця. Ну і плюс, я думаю, ви зрозумієте, чому я жовтим зробив підкладку, бо якусь частину я все ж таки буду залишати жовтою, то воно полегшить мою, так би мовити, художню участь в цьому всьому. Так, зараз ще. Думав, коричневий кольор мені не знадобиться, але бачу, що все ж таки я хочу деякі кольори приглушати коричневим кольором. Коричневий кольор, до речі, він як чорний. Коли ви щось малюєте, щось яскраве, додаючи туди трошки коричневого або чорного. Тобто, я весь час кажу, що чорний колір не можна використовувати. Якщо використовувати його для приглушення, да, не для того, щоб там тіні малювати чи ще щось, а саме для приглушення він гарно себе буде вести. Ну, тут дуже важливо не переборщити, не зробити зайвого і так далі. Так, що в мене не дуже мені подобається цей колір. Зараз щось сюди додамо і щоб він був гарний. Так, зараз трошки фарби. Окей. Так, а ну-ка, ще світліше треба робити. Тобто, бачите, я вам проговорив, що фарби більш чисті, хоча я собі вимішую для того, щоб воно було більш дорогоцінне, якщо вам хочеться так назвати. Да? Дорогоцінність в багатстві кольорів часто є. То вже якщо у нас ми не створюємо, так би мовити, складнощів, ми малюємо чистим, рівним кольором, не чистим, рівним кольором, да? То вже хай воно буде виглядати багато. Тому що дуже часто фарба просто з туби видавлена, з тюбіка такого, не є унікальною. Цю унікальність можна створити самостійно. І за рахунок того, що перед вами відкритий весь світ, я маю на увазі в плані змішування фарб, можна мішати, змішувати і створювати все, що завгодно, тому що зелений може бути, ну, приблизно 2 мільйонів відтінків. Ну, я образно кажу, звичайно, зараз я це перевіряти не буду, доказувати, але я за те, що змішуючи фарби, ви багато чого зрозумієте, побачите і саме найголовніше відчуєте. Да, от воно. Це те, що можна відчути, буде дуже гарно проявлятися, коли ви будете малювати і створювати свої кольори. Свої я маю на увазі вимішуючи їх. Ось так. Зразу хочу проговорити з вами, можливо, ви помітили, напевне, що я час від часу, кожен день або через день запускаю якісь прямі ефіри. Я їх буду приховувати, бо ви їх вже бачили. Ну, я з тою ціллю, що вони вам не набридли,
що ви не почали від мене відписуватись. Це робиться для нових підписників. Зараз знову змінюються алгоритми YouTube, і вони кажуть, що треба частіше і більше проводити прямих ефірів. І в мене, ви бачите, здебільшого ефіри такі вертикальне відео, а багато хто з глядачів писали мені, що хочуть, щоб відео було горизонтальне і щоб було фото. То це дійсно працює, людей підписується більше і краще. Ну, це такі прямі ефіри виключно для нових глядачів. Да? То ви, сподіваюсь, вас це не бентежить сильно. Але ну, я проговорюю, тому що, знаєте, YouTube з мене це вимагає для того, щоб він давав просування моєму каналу, і я це роблю. Але я буду приховувати, бо там воно на півдня, да, воно зациклені такі відео йдуть, то, звичайно, я цим не буду весь канал перетворювати в таке. Тобто воно прийшло, підписалась там якась певна кількість людей, і я буду потім приховувати. Так що не лякайтесь, якщо будете періодично бачити і таке, бо я ж кажу, YouTube каже мені, що треба так робити. Ну, треба, я людина в цьому вільна, але якщо він це вимагає, то він каже про те, що він буде це просувати. Якщо він буде просувати відео, значить треба їх робити. Так що роблю це не для того, щоб вам набридати. Ну, бачите, така мозаїка у нас з вами виходить. Такий дядько трошки чудернацький, напевно, да, для вас? Але з поп-артом ми з вами зобов'язані познайомитись. Бо я ж кажу, що для мене це трошки таку новинку, але новинку-цікавинку, да, скажімо так, що воно мені цікаво, дуже цікаво пробувати нові стилі, те, в чому я не малював, не пробував. Я цього приховувати не буду, бо ну, настає той момент, коли ти вже намалювався і хочеться спробувати щось нове, ну хоча б щось новеньке, знаєте, так, спробувати. То от, в принципі, ось такі зміни і спроби дуже добре допомагають. Так, Ліза пише, цікава історія створення поп-арту. Енді Воргол, яскравий приклад, як українець може зробити якусь здобутку для чужої держави, розвинути її культуру. Звичайно, і такого дуже багато, особливо українці, да, які весь час багато іммігрували, багато де себе проявляли, але вони, да, асимілювались уже в тих державах. Тому тут є ще й таке, звичайно. Так, трошечки це яскравіше хочу, щоб було. Ну, зараз це наберу потрошечку, а потім ще і чорним. І потім фон зробимо і будемо дивитися, що у нас з того всього виходить. А ви, сподіваюсь, скажете, чи мав я право взагалі починати і пробувати те, що зробив відносно свого бачення, відносно своєї спроби в цьому поп-арті.
Що бачите, багато з вас все чудово знають, бо у мене на майстер-класах я часто проводжу паралелі з з майстер-класами, де до мене приходили люди, і ми малювали. То от саме поп-арт у мене ніхто не малював. Там. Хоча багато хто цікавився. У мене знайомих художників багато, ті, які малюють в цьому стилі, які його обожнюють, які там продаються і так далі. Так? Тому це дійсно є, це я особисто бачив і знав. Так, вже гарно виходить, пише нам Ліза. Дуже дякую, Ліза. Ну, бачите, ми і спілкуємось, і наповнюємо це все, щоб воно було гарне, красиве і, сподіваюсь, достойне того, щоб можна було казати, що ми розглянули цю тему. Так, ще й волосся десь яскравості якоїсь хочеться додати, щоб воно теж все було. Я ж кажу, зараз воно не таке яскраве, бо все насичене, темне, бо все навколо світле. От коли я зараз буду додавати темні кольори, я не знаю, чорного, можливо, десь в мене там лежить в фарбах. Ну, якщо є, то я може візьму, якщо немає, то я його намішаю та й зробимо все як найкраще. Єдине, що оцей мені кольор якось не дуже подобається, я його перероблю. Коричневий. Додаю сюди червоного трошки, зараз щось намішаю, таке, щоб він був більш гарніший, більш благородний такий, знаєте, щоб він був. Ось такий мені цікавіше стається. Тут ще щось таке додам. І тут, напевне, теж, да? Трошки, щоб і м'язи його показати, бо він, хоча і така юна людина, як назвав би його, але він м'язи все ж має, худенький, підтягнутий такий, то нам це все теж дуже бажано передати, бо в цьому є його краса. Так. Навіть ці кучері, бачите, вони кольором все можна чудово взяти, передати, і воно гарно все це ще й доповниться. Так, окей. Трошечки він, напевне,
оживає у нас, да? Потім стати переможним Давидом. Голіафом. Ні, Давидом, да. Він переміг Голіафа, це точно. Ну ж, ще світліше. Трошки вліз. Підправимо. Бачите, навіть ось зараз світліші кольори заходять, і вони вже трошечки якийсь баланс наводять. Да? Вже ті кольори, які в нас є, мають відносність, да? Не все є темне, то от воно те, що не темне, воно його баланс, да? Тобто є світле і темне, і різні, вони, так би мовити, ще й за температурою, тобто тепле, холодне. Да? Не просто жовтий. Жовтий це одне, а коли ми доповнюємо потрошечку це все, то ще й інше виходить. Давайте ще сюди кинемо. Бачите, мені все одно хочеться десь залізти, щось, якісь різно відтінкові поробити відносності, да? Тобто там світліше, темніше, ці розтяжечки різноманітні, тому хочеться то там влізти в це все. Так. Так, зараз, напевно, візьму вже якийсь темний колір, змішаю синій і чорний, і з того почнемо вимальовувати контрастність. Коли це буде готове, ми потім ще будемо підправляти, що нас буде влаштовувати або не влаштовувати таким чином. Тож зараз помішаємо фарб, так би мовити, бо цього вже нам треба. Так, окей, давайте спробуємо з якихось великих масивів. Ось зверніть увагу, наскільки кольори, які зараз темні, відносно чорного, зміняться. Зміняться в тому плані, що буде здавати, що не такі вже вони і темні. Тобто наше око сприймає все відносно.
І поки нема чогось темного, він воно наше око обирає для себе, що є темним. Да? Тобто це от фотоапарати те саме роблять, вони беруть щось за основу, що може бути найтемнішим або білішим. То фотоапарати, так би мовити, роблять плагіат нашого ока. Так. Навіть сюди чорт, напевно, кладу, щоб воно... щоб зав'язка була, да? Щоб він цей чорний скрізь був і в усьому був представлений. Так, зараз фарбу мішаю. Так, тут великі масиви такого чорного, можливо, я потім ще щось тут порозбавляю. Зараз я просто обходжу те, що я вже тут наніс. Маю на увазі кольори. То от кучері зараз його підправимо і вже будемо бачити, що у нас куди і як іде, для того, щоб мати потім, знаєте, можливість для маневрів. Поки воно не намальовано, не зрозуміло, да, які ми маневри зможемо зробити, а які, можливо, і ні. Так, що у нас ще тут? Отушка гарно йому. Меншим пензликом візьму, але бачите, я знову ж таки вам нагадаю, що по максимуму працюйте великими пензликами, ви вчитеся управляти фарбою, вчитеся управляти пензликом, а це супер важливо. Тому не забувайте, поки ви можете працювати великим пензликом, більшим. Це не найбільший мій пензлик, але й не тоненький, яким можна, знаєте, прям волосечко по одній штучці вимальовувати. Тому поки можна, намагайтесь робити це саме великим пензликом. Ви потім, якщо у вас досвіду цього немає, з досвідом ви відчуєте, наскільки легше і швидше ви потім почнете малювати це все.
Тут, напевно. І зараз тепер візьму менший пезлик і вже ним. Він, можливо, не дуже менший, але тонший. Да? А тут ще така щетинка жорстка, то зараз помалюємо. Багато води на пензлику зараз. Можливо, десь фарба ще й потече. Багато набрав. Можливо, ні. І справді. Зараз будемо бачити. Так. Зазвичай завжди тут малюю, а пальцем кудись влажу. Знаєте, коли щось малюєш. Ну, так буває. Так, і здається, він потрошечку, да, стає у нас схожий на Давида, на людину. Видно, що це вже не кіт і не собака. Не? Бачите, як розподілення йде, одразу все стає на свої місця. Вітаю всіх, хто приєднався. Дякую вам за те, що, перш за все, за те, що приєднались. По-друге, у нас сьогодні тема поп-арту, і малюємо ми такого дуже класичного Давида, скульптуру Давида в стилі поп-арт. Тож, кому цікаво і подобається, приєднуйтесь до нас, підписуйтесь і будемо разом малювати, спілкуватись, якщо для вас ця і інші теми, які ви могли побачити на каналі, є цікавими. Якщо є, то радий буду, якщо будете з нами в спілкуванні, малюванні.
Тож приєднуйтесь, то можливо вперше на каналі. Так, Ліза пише, бачу, таке малювати досить складно, щоб передати світло, тінь і контрасти. Можна заплутатись. Можна, ну це якщо сісти і не під прямий ефір, а сісти з чашкою кави або чаю, да, хто що любить, і сісти малювати, то в принципі це такий рівень, як релаксу, як люди мандалу, як люди малюють картини по номерам. Да, от. Сидиш і збираєш собі це все в одне ціле, в сукупність. Да, звичайно, тут немає такої, от як я люблю, волі, так би мовити, да, щоб взяв, розмалював, замалював, але тут інше є. Да? Тобто в усьому є свої плюси і мінуси. Тож, всяке може бути. Так, що тут бачу. Деталізація. Деталізація завжди багато забирає часу, а тут вона, ну, сама деталізація, да, береш і вишукуєш, де що можна тут зробити і чим доповнити. Тому деталізація, да, вона час тягне, ну, тим не менш щось. В цей час вона і щось зробити дає. Так, у вас були такі картини, що ви малювали десь рік, а може і більше. У мене були такі картини, але це, знаєте, не тому, що я кожен день малював, а таке було, що я охолов до картини, втомився від неї. Або є інша робота в цей момент. То такі в мене картини були, і я малював рік і два було таке. Я, до речі, теж, коли навчався ще, я не розумів, ну як картину можна малювати роками. А якщо ти нею не займаєшся, вона все одно лежить, то рано чи пізно. А час все одно йде, то рано чи пізно, да, можна написати 2, 3, 5, 10 років малювалась картина, але найчастіше це не через складність, або може бути через те, що художник змінює щось, почав малювати, а щось не подобається. І змінює в такому випадку. Таке, да, ну це пошук. Да? Якщо сів і малюєш, то в принципі не так складно то все. Ну, от, наприклад, в мене, якщо є замовлення, да, то на замовлення малюєш, там воно обумовлене виключно висиханням фарб. Все інше вже туди дуже сильно не підмішується. Тобто, якщо людина дає якийсь референс, каже, я хочу, щоб це було так намальовано, або так, або було зображено оце, або оце, то воно легше так зробити все те, що хоче людина. Звичайно, коли ти шукаєш і не можеш чогось знайти, то, звичайно, да, воно
затягує дуже сильно. Або якщо в тебе є інша робота, і ти зараз не можеш приділяти певну кількість часу для цієї роботи. Тоді да. Так, щоб кожен день малювати і малювати роками, то я думаю, що такого не дуже багато можна знайти серед художників. А пошук інколи може бути дуже і дуже довгий, якщо шукати. Просто ще задача тут, ну, все залежить від бажання, в першу чергу, від можливостей. Можна це розділити, знаєте, там, дуже на великі такі умовні частини. Тоді воно швидше малюється. Да? Тобто, якщо тіло, ну, умовно скажу, порубати на такі великі частинки, тоді це довше. А чим менше воно, тим більша така деталізація, більше треба це все домальовувати, вимальовувати. Так, ще тут закрию, бо воно під шию. Тут краще, щоб були темніші якісь кольори. Так. Окей. Давайте тепер ще зробимо таку штуку. Так.
І ще часто в поп-арті такий яскравий, насичений фон, а зазвичай або такими ось лініями розходиться, або якимись крапками, або і те поєднується, да, часто. То от, зараз і я сюди додам. Так, бережи. Оце ще. Так, зараз вже трошки буду завершувати фон. Тоді вже відносно подивлюсь, що в мене де і як в'яжеться, а що не в'яжеться, для того, щоб довести вже до ума. Так мовити. Ну, ви, я думаю, бачите, да, що абсолютно таке плакатне виходить. Плакатна історія, як колись малювали комікси, афіши такого плану. Тобто це не гарно, не погано, ми просто констатуємо факт і розбираємо, що який він попап, що він передає і що він нам ну, яку дає можливість, да, які його особливості. То от, зображення розбивається не на світло і тінь. Ну, воно то розбивається, але воно розбивається на світло і тінь по кольорам, да, назвемо це так. Так, Ліза пише гарно, дуже дякую, дякую, Ліза. Це дуже приємно читати такі коментарі. Так, зараз ще допрацюємо те, що тут у мене є, і будемо бачити, що. Ну, і акрил, бачите, так само, як і гуаш, дає можливість ось відносно товстими шарами це все вкладати і розмазувати. Інколи можна навіть, знаєте, акрил вкладати без води. Є фарби, що не дуже густі. Ну і так, якщо хочеться. Якщо треба, то можна і без води це все підтягувати туди. Окей, зараз. Треба підрівняти вже ж тоді раз. Раз почав, то треба зробити гарно. Тут сюди, сюди, тут.
І ось зараз найтоншим пензликом ще губи я вам покажу. Заодно і око тут, напевне, підлізу підправити, бо так. Ну, на цьому, я думаю, і окей буде, якщо вам було цікаво, я сподіваюся, що вам було цікаво подивитись, поспілкуватись і побачити, да, що ми з вами тут зробили, то не забувайте поставити вподобайку, підписатись, якщо для вас є цікавим такий контент. Отут я бачу зайвий трошечки замалював. Не те трошки зробив. Окей. Добре, на цьому я всім дуже дякую. Дякую за підтримку, перегляди, за кожну вашу вподобайку і повідомлення, яке ви написали. Це дуже допомагає, дуже надихає і знаєте, відчуваю, що ти це робиш не дарма, а вам було цікаво. Тож, якщо це дійсно так, не забувайте поставити вподобайку і підписатись. Хто не підписаний. У кого є ще цікаві ідеї, що вам було б цікаво, щоб, можливо, щось у вас не виходить, сміливо про це, будь ласка, пишіть, і будемо з вами розбирати і створювати, так би мовити, відповіді на ваші питання, бажання або якісь частини в малюванні, які у вас, можливо, не виходять. Хоча я сподіваюся, що це не так. Вже прибігла моя помічниця і щось, як завжди, по завершенні хочу вам сказати. Кажи. Підписуйтесь на канал і всім пока-пока. Підписуйтесь на канал і всім пока-пока. Дякую всім за перегляди, дякую всім за увагу. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами і сподіваємось, віримо в найближчу перемогу для нашої країни. Тож, дякую вам усім. Пока-пока. Скажи пока-пока. Пока-пока. Каже, на добраніч всім. На добраніч всім. Всім на добраніч, так. Да. Папа. Дякую. Не все поможу. Ну давай я домалюю, потім будеш малювати. Все, дякую всім, пока-пока. Ти помалюй, ти час бачиш?